Масштабні військові міжнародні навчання Rapid Trident 2018 сьогодні стартують на Львівщині. Це кульмінація щорічних багатонаціональних маневрів, які засвідчують підтримку України з боку іноземних союзників та партнерів, йдеться у повідомленні Міністерства оборони. Церемонія відкриття щойно завершилася у Міжнародному центрі миротворчості та безпеки у Старичах. У навчаннях задіяна бронетехніка та авіація. Торік у них взяли участь 2,5 тисячі військовослужбовців із 15 країн світу.